Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашій студії говоримо про нові правила і ставки розмитнення автомобілів. Гість нашої студії – генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів Олег Назаренко. Пане Олеже, доброго дня. Вітаю вас. Отже, Верховна Рада легалізувала так звані євробляхи. Депутати з одного боку значно знизили вартість розмитнення, а з іншого суттєво підвищили відповідальність для власників таких автомобілів. Як ви оцінюєте ухвалені зміни? Чи є вони компромісними для усіх зацікавлених сторін? Ну, я ще додав би, що крім того, Верховна Рада зняла екологічні обмеження на ввезення автомобілів в Україну. Якщо до цього дозволялося возити автомобілі і нові, і вживані лише Євро-5 євростандарту екологічного, то зараз можна вживані автомобілі завозити будь-які, хоч Євро-0. На нові автомобілі, правда, Верховна Рада залишила, що є дискримінацією. Тобто правила універсальні не в усіх, так, напрямках? Не в усіх, так, дійсно. І тому я говорив, що, звичайно, давайте поговорити відверто. Як автоімпортера, зрозуміло, що в мене є зауваження до цього закону, тому що, наприклад, та ж дискримінація, яку я сказав. Чому вживану автівку старезну можна Євро-0 ввозити, а нову, яка відповідає Євро-4 стандарту, тобто це екологічний автомобіль, абсолютно сучасний, заборонено ввезення, лише Євро-5 стандарт. Коли філософія саме цієї норми, це екологія, так? Звичайно, подвійні стандарти виходять у нас. Для нових заборонили, коли мені депутати говорять, що це вимоги Євросоюзу. Я говорю, вибачте, де в угоді записано, що на нові автівки потрібно встановлювати Євро-5, а вживані можна дозволяти хоч Євро-100. Це абсолютно дискримінація. Пане Олеже, чи розумієте ви позицію власників автівок на європейській реєстрації, які не задоволені навіть таким законом і навіть вимагають від президента накласти на нього вето? Ну, скажімо так, як автоімпортер, я навіть підтримую це вето. Тому що нас закон теж не влаштовує. Але зрозуміло, якщо як громадянин України, я прекрасно розумію, що насправді, знаєте, от люди, коли говориш, я не задоволений законом. А ти його читав? Ні, але мені сказали, що він поганий. Розумієте? Люди не читають, люди не хочуть розумітися. Якщо для людей, то, звичайно, це закон дуже добрий, як простих людей. Тобто зняли екологічні обмеження, можна ввести любу автівку і розмитнити любу автівку. Акциз зменшили в 5-38 разів. Я скажу, для кого закон не вигідний. Закон не вигідний для автоімпортерів, позитиву тут немає. Закон не вигідний, трошки не вигідний для власників авто на українській реєстрації. Будемо теж відверті, бо є деякі інтереси. Якщо почнуть возити дешеві автомобілі із ЄС, то українські автомобілі, автомобілі на українській реєстрації, вони, звичайно, впадуть в ціні. Тобто автоматично впаде ціна для власників українського? Звичайно, якщо я власник українського автомобіля, я трошки збіднію. Да, я можу ввести собі, купити теж європейський автомобіль більш дешево, але я повинен спочатку продати свій. А в свій я теж буду продавати дешево. І спочатку потрібно його продати, щоб купити новий. І, звичайно, закон цей поганий для євробляхобізнесменів, не бляхерів, які возять, які їздять на таких автівках, а тих, для тих осіб, які заробляють, так, які на заробляють, цій які системі. Організували цей бізнес, розумієте? Тому що якщо люди на сьогодні, ці бізнесмени беруть завезення автівки на європейських номерах з українців від 900 до 1500 євро. Якщо людина зможе розмитнити автомобіль за 1500 євро, куди вона понесе гроші? Чи в кишеню євробляхобізнесмену, чи в бюджет? Звичайно, в бюджет для того, щоб отримати собі автівку у власність. І тому зараз буде робитися лобі євробляхобізнесменів, які хочуть заробити гроші. Вони будуть робити все, щоб отримати вето, щоб і далі продовжувати ситуацію. Тобто саме ця категорія найбільше лобіює вето президента? Звичайно, але це люди з грошми. Люди, які мають можливості, люди, які ворочають мільярдами, люди, які мають вплив і підтримку власних структур. Ми ж розуміємо, що без криші зі сторін, зі влади, ця схема неможлива була. І на митниці, і та інше. І ці люди будуть вкладувати величезні кошти, промивати мізки для того, щоб все-таки вбити людям голови, що це закон поганий. Хоча давайте подумаємо, що вимагають, якщо говорять, ми вимагаємо вето від президента
щоб скасував закон. Зрозуміло, чому я підтримую вето. Тому що я хочу скасувати дискримінацію, я хочу, якщо ввозити екологічні обмеження від старих автівок зняли, то з нових теж потрібно знімати. А давайте перекладемо на людську мову, що хочуть євробляхобізнесмени. Вони вимагають від президента не вето, вони вимагають президента знову повернути підвищення в 38 разів акцизного збору. Зараз акцизний збір зменшили в 38 разів. Якщо буде вето, він знову підвищиться. Тобто вони вимагають логіка підвищення. Логіка залишити все, як є? Так, да, логіка залишити. Вето – це залишити так, як є. Тобто вони вимагають, зараз немає екологічних обмежень, можна ввести любу автівку. Вони вимагають знову ввести екологічні обмеження на заборону ввезення автівки класом нижче, ніж Євро-5. Тобто повернути ситуацію до тої, яка була до прийняття законів. Тобто потрібно на людську мову перекладати, розумієте? Не просто вето, це підвищення податків і заборона на ввезення автомобілів. От що таке вето. Пане Олеже, тому що невідомо, чи прийме Верховна Рада якийсь інший закон. От вона зараз прийняла, буде вето, значить ситуація залишиться такою, як є. І тим більше з нового року втрачає чинності так званий закон Горвата, згідно якому є пільговий режим на ввезення автомобілів не старше 2010 року. Тобто знову ставки піднімуться. І євробляхобізнесмени отримують нову клієнтуру. Тобто ще більше людей піде, понесе готівку для того, щоб завести автомобіль на бляхах. Пане Олеже, деякі експерти, певно, що із протилежного вам табору, говорять, що ухвалена редакція закону, вона в першу чергу вигідна саме автоімпортерам. А чому тоді я пропоную вето? Певно, що мова йде саме от про коефіцієнт віку автомобіля. Чи правда, що нову автівку завозити вигідніше за цією формулою, ніж стару? Так, якщо буде вето, то залишиться ситуація. І на сьогодні вигідніше. Навіщо було? На сьогодні нову автівку вигідніше завозити, ніж стару. Тобто за новою формулою ухваленою? Ні, за нині за тою діючою, формулою, так? Яка зараз нині діє. На нові автомобілі акциз менший, ніж на старі автівки. Тобто мене влаштовує ця ситуація. І мене буде влаштовувати, якщо бляхери доб'ються вето. Але за новою формулою вартість розмитнення нового авто, вона ще нижча? Це вигідніша ситуація для офіційних імпортерів? Для офіційних імпортерів, да, ще зменшуються ставки ввізного мита. Але ситуація в тому, що це зменшення, воно не є таким суттєвим, яким є виникнення питання оцієї дискримінації. Тобто я говорив, що тобто дійсно... Тобто негативи вони більші за ті більші, позитиви, ніж так? Оці позитиви. Тому що ми розуміємо, що навіть оцей акциз вартості нового автомобіля, він не такий великий. Розумієте, коли люди говорять, а ось там мій автомобіль коштує 200 євро, там старезний, да? І оці акцизи, сотня акцизів, сотня там доларів акциза, плюс-мінус, це дійсно для них грає роль. Да? А якщо людина возить автівку, суттєво зменшились акцизи, наприклад, на автомобілі 3,5, 4, 5 літрів. Якщо вартість такого автомобіля 60-70 тисяч доларів, то ці от зменшення акцизу туди-сюди плюс-мінус, суттєво вони не такі суттєві. І до того ж, давайте зрозуміємо психологію акциза. Коли люди говорять, а от ми там на нові автомобілі акциз такий-то, да? А ми повинні платити більше акциз на старі автомобілі. Да? Тобто ми там... Ну, саме через цей коефіцієнт віку. Умовно кажучи, так, коефіцієнт віку. Тобто, умовно кажучи, офіційний імпортер буде платити там 500 євро акцизу, а я повинен сплатити там 1000 євро або 1500 євро. Але не забувай, дорогенький, що зі свого 300-доларового автомобіля ПДВ ти теж сплатиш. Скільки? 60 євро. Від вартості. Не забувати треба і про ці обов'язкові євро, податки. Так. А мито сплатиш 30 євро. А офіційний імпортер від вартості автомобіля 30 тисяч євро. 20% ПДВ. Сплатить 6 тисяч євро ПДВ і 3 тисячі євро мита. Тобто 9 тисяч. Тобто є різниця? Чи є пенсійний фонд, який також і від вартості фонд теж автомобіля? Від вартості. Тобто не потрібно маніпулювати і говорити, що от дивіться, імпортери платять лише там 500 євро акцизу, зате імпортери сплатили по 10, по 20 тисяч ПДВ і мито. А ти сплатиш 60 і 30. І держава зрозуміла, що компенсує це акцизом. Я взагалі би скасував і акциз, і ПДВ, і мито, і зробив би
єдиний так званий транспортний імпортний податок. Все. Який би прив'язав до об'єму двигуна. Наприклад, $1 з кубіка. І все. І тоді що у нас не було? У нас би зникла корупція на митниці. Тому що, знаєте, у нас, як українці говорять, я проти корупції, але якщо що, то куб хай порішає. Тобто всі думають так. Ці ж подвійні стандарти. Всі думають так, да, подвійні стандарти. А давайте скасуємо акциз, який потрібно брати від об'єму, а я потім піду до кума і оціню машину, навіть яка коштує $10,000, я оціню в 1000 і сплачу там аж там невеликі $200 або $200 ПДВ. А не вийде так. Тобто, якщо гратися і зробити, забрати корупційну складову в митниці, то всі будуть платити одинаково. А для того, щоб не виникало навіть спокуси в корупції на митниці, потрібно зробити єдину ставку. І тоді митник не може оцінити автомобіль. Розумієте, я вам відверто скажу, я можу показати диплом, в мене є кваліфікація експерта автотоварознавчих експертиз. І я відверто вам скажу, що згідно методики Кабміна, я один і той же автомобіль, взяти розрахунки зроблю, оціню або в $1000, або в $10,000. Я напишу дефекти, я напишу там те-те-те. І оцим користуються експерти, оцим користуються корумповані митники, давайте так відверто. І всі ці люди на цьому надіються, що я з митником порішаю, і він мені оцінить, занизить, я краще митнику відстігну гроші, і він мені занизить вартість автомобіля. Потрібно забрати цю спокусу у митників і не давати їм можливості от, зменшувати або збільшувати митну вартість автомобіля. Зробити єдину ставку прозору, і не буде взагалі ніяких проблем. Пане Олеже, ну а поки маємо те, що маємо, скажіть, у разі підписання президентом цих змін і вступу їх у дію, як швидко автомобільний ринок відреагує і як саме? Ви вже сказали, що автівки на українській реєстрації можуть автоматично значно знизитися у вартості. Чи стосується це і нових автівок? Наскільки вони можуть здешевшати у автосалоні? Вони можуть подорожчати. Пояснюю чому. Справа в тому, що дійсно, ну, по-перше, це зменшення акцизу стосується саме великих об'ємів двигунів, да? Вони дійсно можуть подешевшити. А загальна маса може подорожчати. Я пояснюю чому. На сьогодні це факт, хай там брешуть, говорять в соціальних мережах, я вірю лише своїм очам. Я заходив особисто в Берліні, в салон BMW, заходив в салон Renault в Парижі, я бачив автівки там, дорожчі нові, ніж в Україні. Чому? Тобто те, що говорять, не відповідає дійсності. Звичайно. Так. Чому? Я пояснюю чому. Тому що є політика заводу виробника, ціновизначення. Да? І заводовиробник може спеціальні ціни давати для України, враховуючи наші доходи, да, в Україні. Він розуміє, що потрібно, може, хай пару копійок заробити, бо в українців і так статки невеликі, вони там купують нові автомобілі з останніх сил. А європейці при їх зарплатах по 5 тисяч євро, вони куплять і дорожче. Тому там продають автомобілі дорожче. Для України є спеціальні ціни. Чому? Тому що ці спеціальні ціни дають на сьогодні в Україні імпортери, це не українські імпортери, це все представництво автомобільних заводів. Honda Україна, Renault Україна, Peugeot Україна, Toyota Україна, Nissan Україна і так далі. Да? Якщо вони зацікавлені в цьому ринку в Україні, вони дають нам спецціни. Якщо вони не будуть зацікавлені, якщо в Україні нові автомобілі будуть погано продаватись, тому що виникне величезна конкуренція з боку старих, то ці представництва просто закриються. Як закрилася Honda Україна вже, як з України пішла вже Acura, вже пішла. Тобто будуть закриватися ці представництва. Якщо будуть закривати представництва, українські дистриб'ютори почнуть самостійно працювати, купувати автомобілі на Заході по тим же європейським цінам, да? Нові автомобілі, по дорожчим цінам, завозити Україну з податками, тобто автомобілі ще подорожчують. Якщо будуть закриватися представництва, тобто ринок нових автомобілів буде падати, то, на жаль, ми побачимо лише подорожчання. Я нікого не лякаю, я просто констатую факт з гіркотою. Тому я говорю, що якщо вето буде, в принципі, теоретично, це буде, ну, не позитив для всіх громадян України. Я просто відверто говорю, я нічого не роблю для вето, я не призиваю, я ніяких звернень не пишу. Ми є закон, в Україні нема закону про лобізм, тому ми ніяк не діємо.
не виходимо на вулиці, не голосуємо, не перекриваємо дороги. Але відверто говорю, що якщо буде вето, це буде погано для всіх українців, але це принесе більше позитиву для імпортерів офіційних, ніж негативу. Скажіть, хто в найбільшому виграші сьогодні знаходиться? В одному із видань я прочитав ваш коментар, що ті, хто досі не має автівки, але так, має таке бажання, так, от особливо пільговий період. Це ж логічно, це ж логічно. Якщо податки були, якщо на сьогодні, навіть поки президент не підписав, ввести першу автівку нижче класу Євро-5 неможливо, це один момент. Другий, акциз дійсно досить великий. То, якщо президент підписує закон, знімаються екологічні обмеження, можна ввести стару автівку, від 5 до 38 разів зменшується акциз. Крім того, тут саме для фізичних осіб і для власних потреб на протязі 90 днів люди зможуть ще отримати знижку 50% і вжити. Я знаю дуже багато людей, які не мали автівки, вони зараз мені пишуть і в соцмережах, тисячі приходять і десятки. Хочуть отримати пораду, так? Чи да, поради. І да, вони збираються їхати. Тобто, я думаю, я не знаю навіть, як митниці справляться з таким навантаженням, коли дуже багато людей виїдуть і захочуть цей 90-денний термін придбати собі. А тут же мова не лише завести, а й зареєструвати, так? Тобто цього теж, періоду може теж не вистачити для усіх охочих. Питання в тому, що згідно нашому законодавству, якщо навіть людина розмитнить, а потім не зареєструє 10-денний термін, то отримає там аж 51 гривню штрафу. Нічого страшного. Люди, я думаю, можуть покататися і на транзитних номерах, потім собі зареєструвати вже, коли черг не буде. Тобто з МРЕО, з сервісним центром, я проблем не бачу великих. Воно спокійно може собі йти, може бути додаткові пункти сервісу. А от митниця дійсно буде навантаження. Тому навіть якщо закон буде підписаний, то ми будемо розмовляти з митницею про відкриття якихось, знаєте, автохабів свого роду для того, щоб люди могли зручно зареєструвати автівки. Тому що багато дуже українців, які на сьогодні не мали автівки, вони націлені. Ну, виходить, що давайте відверто, що я не підтримую так, як це робили бляхери, да? Тобто перекриття доріг, це я не підтримую. Але я за зниження податків як людина, як громадянин. І я думаю, що від того, що бляхери вийшли з протестами, виграли всі українці, які зможуть тепер завести, не тільки бляхери на сьогодні зможуть розмитнити свої бляхи, да? Автомобільні, а всі інші зможуть користатися, і давайте відверто, це ж прозоро, це ж ми бачимо, що всі інші, які навіть, може, засуджували ці протести, тепер зможуть плодами скористатися. Пане Олеже, від деяких депутатів ми чули коментарі про те, що Україна цим рішенням нарешті відмовилася від політики протекції власного виробництва, і яка ні до яких позитивів так і не призвела. Добре це чи погано? І чому ця політика не народила в Україні потужного автовиробника? Україна відмовилася від протекції власного виробництва, я думаю, десь у 2005 році, коли дійсно було потужне лобі, було великі пільги, коли в 98-му році прийшло сюди «АвтоЗАЗ ДЕУ», ДЕУ прийшла корпорація. Тобто, знаєте, у багатьох, я просто професійно цим займаюся, тому я все знаю, а у багатьох все перемішалося. Люди там, я особисто ходив до екс-президента Януковича, просив його скасувати цей техогляд. А люди чомусь рахують, що транспортний збір, який було скасовано в 2009 році, це умова скасування техогляду, яка сталася в 2011 році, навіть при іншому президенті, там Ющенко, там Янукович. А люди пов'язують транспортний збір на дороги з техоглядом. І говорять, а ви хочете повернути техогляд, ми ж транспортний збір, ми ж збір акциз на бензин платимо дороги замість техогляду. Причому тут техогляд і якийсь акциз на бензин. Тобто все в людей перемішалося. І тобто оці всі моменти, вони змішані. Насправді чомусь вважають, що там з власниками автомобільних заводів пов'язано оце от лобі пільги. Пільги давали корпорації ДЕУ.
І ці пільги були скасовані у 2005-2006 році. Ніяких пільг нема. Чому в Україні не виникло потужне виробництво? Ну, ми втратили свій шанс. Втратили. Нам потрібно для того, щоб виробляти автомобілі, потрібні ринки. Куди їх продавати? В Росії зараз існує 24 автомобільних заводи потужних, які повністю цей ринок захопили. Крім того, російський ринок ми втратили зрозумілих причин. А європейці нас на свій ринок не пустили. Я був категоричний противник і залишаюсь категоричним противником угоди про асоціацію з ЄС в такій редакції, в якій її підписали. Я заявляю і буду заявляти, що ця угода підписана в невигідній для України редакції. ЄС від нас закрилася митом на 8 років. Тобто з вересня минулого року, з набуття чинності в повному об'ємі угоди з асоціацією, пішов відлік цих 8 років, під час якої ні один жоден український автомобіль, який буде вироблений, не зможе піти на ринок ЄС без 10% мита. Це не вільна торгівля, це заборона фактично. І звичайно, що ніякий капіталіст не прийде сюди будувати завод, тому що цей автомобіль, коли піде на ринок ЄС, він буде неконкурентно здатний. Маючи такі умови, так, прописані в тій ж угоді. Звичайно. Чому зараз Great Wall будує в Болгарії завод, а не в Україні? Тому що Болгарія член ЄС і там нульове мито. А в Україні 10% мито. Зрозуміло, що тут будувати, на жаль, ніхто не буде. Пане Олеже, на жаль, наш час вичерпався. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Олег Назаренко, генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.